Аутизм – це не якась конкретна модель поведінки. Діагноз охоплює досить великий спектр різноманітних рис та проявів. Ці особливі діти всі різні. Відрізняються у соціальній взаємодії, моториці, сенсорній чутливості. Мають свої емоційні реакції, ритуали і правила. Вони мають аутостимулюючі дії. Вони мають, наприклад, такі риси, як вибірковість, вибірковість у спілкуванні, вибірковість у їжі. Вони мають соціальну відчуженість. Дуже яскрава риса, вони не вміють імітувати дії дорослих чи, наприклад, інших дітей. І вони не цікавляться іншими дітьми, але вони не вміють це робити, не вміють гратися. Пані Вікторія – мама 6-річного Лева. У нього діагностували аутизм у 3 роки. Коли ми тільки дізналися, і це було для мене великою трагедією, я там довго плакала. Іноді мами забирали дітей, ой, не ходи туди, він такий заразний, ой, не треба. Більшість так, що ти тут робиш, зійдись звідсіля. Іноді Леву важко сконцентрувати увагу, вести діалог, дивитись в очі батькам та відгукуватись на власне ім'я. Він часто не може чітко висловити свої думки та бажання. Час від часу зациклюється на якихось діях і словах та постійно повторює їх. Втім, попри усе це, він вкрай талановита дитина, каже Вікторія. О, якщо чесно, моя дитина дуже файна, вона дуже розумна, він дуже полюбляє вивчати різні язики. Тобто YouTube без там японського, наприклад, наразі він вивчає польський. Тобто він сам це любить. Він не робить те, що нелогічно. Тобто він ось там, якщо діти так пішли, і для нього це нелогічно, типу краще піти так, так швидше чи там частіше, він так піде. Лев ходить до реабілітаційного центру для дітей з особливими освітніми потребами. Тут займаються коригуванням поведінки чи то навчають самостійності. Це лиса? Хто це? Відвідь. У нас працює корекційні педагоги, це дефектологи та логопеди. Вони займаються розвитком мови, функціональною комунікацією і здобуттям навичок тих, які згідно віку дитини повинні бути. Це там візуальне сприйняття, це моторні навички і це інтровербальні навички, це навички діалога. У нас є сенсорна інтеграція, це вже для дітей сенсорно-чутливих. Чим раніше діагностувати аутизм у дитини та розпочати працювати із нею, тим більше шансів скоригувати поведінку. Лікарі радять батькам звертати увагу на червоні прапорці. Дитина, яка не має погляду в очі до близьких, саме до близьких, до мами, до тата, да, коли вона відводить цей погляд або зовсім не дивиться, немає якогось спілкування, немає гри у дитинка. Дитинка використовує іграшки не за призначенням. Також, коли в неї є якісь сенсорні порушення, тобто вона на звуки закриває там вушка, або, наприклад, вона там може кидати якісь предмети і слухати, як вони падають. Так? Коли дитина в поведінці відрізняється, це частість істерики або самоушкодження, коли дитина щипає себе, кусає себе, б'є себе. Про людей з аутизмом говорити важливо, наголошує директорка центру. Дуже важливо, щоб наш соціум визнавав таких дітей, дорослих, був толерантним, лояльним для них. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».